Запуск онлайн-сервісу, який функціонуватиме у відкритому доступі, результат цільової програми створення та впровадження містобудівного кадастру Закарпатської області на 2014-2018 роки. Це система збереження геоінформації цифрової. Це така собі конституція розвитку області у нас на 31 рік. Тобто, якщо ми будемо дотримуватися планів, які ми затвердили, а затвердили не просто, це було рішенням обласної ради. Якщо ми їх будемо належно виконувати, то в нас буде порядок, буде відсутній підґрунтя для корупції і всього іншого. На місцевому рівні це генплани населених пунктів. Запровадили подібні онлайн-сервіси менше половини областей України. Проте геопортал містобудівного кадастру Закарпаття має свої особливості. Завдяки пріоритетності співпраці з країнами-сусідками програма доступна на різних мовах. Інформаційні ресурси – це найбільш важлива частина. Це насправді те, до чого він здобується. Ті дані, якими наповнюється містобудівний кадастр, вони і є передумовою обґрунтованих рішень. Чим якісніше дані, чим більш вони повні, чим більше їх, тим більш обґрунтованими будуть управлінські рішення. Програмісти розповіли про ресурси порталу, як з ними працювати та наповнювати, про інтеграцію та синхронізацію з даними інших онлайн-сервісів, про моделювання та моніторинг містобудівної документації. І база даних, і його портал повинні забезпечити роботу кожного державного службовця на своєму робочому місці. Онлайн-сервіс забезпечить користувачам не тільки відображення інформації, а все – від автоматизації, видачі довідок до складних аналітичних вимірів. А за необхідності для операторів можуть розроблятися веб-додатки з необхідними специфічними інструментами. Одним словом, інтерфейс доступний навіть і не для фахівця. З 1 січня 2007 року постановою Кабінету міністрів введена обов'язково на всій території нова система координат. Це унікальність, що система координат являється світовою. Але до цього часу користується система координат 42 року, 63 року. І більш цікаве, це місцеві системи координат. Їх там, бачите, аж 5. Як ми можемо зв'язати всі ці дані в єдиний простір, в єдиний масив? Реальний устрій Конституції не передбачає такої одиниці, як об'єднана територіальна громада. В областях, міста, райони, села, селища, крапка. Межі мають бути. Лише 58 із 337 сільських та селищних рад краю мають генеральні плани у цифровій формі. Решта населених пунктів користуються застарілими генпланами. Запровадження геопорталу сприятиме ефективному ухваленню управлінських рішень різних рівнів для реалізації стратегії регіонального розвитку. Перший кіт – це розроблення стратегії розвитку населеного пункту, їх багато є. Другий такий кіт – це містобудівна документація. І третій – це у нас програми щодо фінансування. Оце стратегії, вони визначають, де повинно що розміщатися в населеному пункті в області. Містобудівна документація – де це буде, повинно згідно державних норм і державних інтересів. А фінансування – за який кошт іде. Якщо ці вся тріада, вона буде працювати, і ще раз кажу, будуть прийматися підставні рішення, тоді все буде в нас нормально.